шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і починаємо наш випуск з подій на сході України. Обстановка в районі проведення АТО суттєво не змінилась. Незаконні збройні формування зменшили кількість обстрілів по позиціях українських військових. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Основні збройні провокації були вздовж всієї лінії розмежування і надалі фіксувались лише у декількох точках. Авдіївська промзона та підступи до селища Водяне – це понад 60% від усіх випадків відкриття вогню за добу. Так, на Донецькому напрямку ввечері і вночі ворог двічі застосовував гранатомети та великокаліберні кулемети у районі Авдіївської промзони. Крім того, гранатомети противника працювали на підступах до Майорська та Луганського. На один із таких обстрілів, враховуючи загрозу життю наших військових, українські воїни єдиний раз за добу відкривали вогонь у відповідь. Неподалік від передових позицій на Донецькому напрямку розвідники 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців вшанували пам'ять загиблого побратима. У червоній зоні поблизу свого взводного опорного пункту, буквально у декількох сотнях метрів від окопів противника, вони встановили пам'ятник молодшому сержанту Максиму Сломчинському, який загинув 29 листопада 2016 року під час обстрілу щойно відвойованих позицій у дачному селищі поблизу Донецька. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 22 рази відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Кавова машина, електропривод, воріт, насос, сигналізація, вуличні ліхтарі. У жителів кооперативу «Коло» згоріло дороговартісне майно. Наслідок чого це сталося та хто винен, з'ясовували наші журналісти. Олександр Осачова, 62. У 2010-му чоловік придбав ділянку на території садово-виноградарського товариства «Колос». Протягом 4 років займався будівництвом та ремонтом, аби відпочивати з родиною влітку. Проте цього сезону відпочинок чоловікові тільки сниться. Ймовірно, внаслідок електромонтажних робіт зіпсувалась техніка та побутові прилади, які потребують дороговартісного ремонту. Винним у ситуації вважає голову садово-виноградарського товариства Віталія Жовнова. Поцепили щочок дополнительний. И все это, я считаю, неправильно его подцепили. Получилось замыкание или как там его назвать. Он сказал, что это я все сам специально сделал. И это мои проблемы. Я отпустил ноль. Что такое отпустил ноль, я даже не догадываюсь. Вночі, коли сталося замикання, вдома була дружина Олександра – Ірина Усачова. Жінка одразу зателефонувала голові СВТ «Колос». У 1 годині ночі Віталій Жовнов приїхав з невідомими людьми. Не представившись, вони вошли і всі люди крутили отвертками в щитки електроснабження, а також в щотчики. Один із них представився – я Антон, гражданин України. Проте Віталій Жовнов свою провину заперечує. Чоловік наголошує, приїздив з електриками, вони все перевірили. Виявили причину замикання не в електромонтажних роботах. Ймовірно, проблема у самому лічильнику. Для обговорення ситуації зібрали засідання правління кооперативу. Є шкаф, розпределительний шкаф, де оце все зібрано автоматично. І там є колодка нульових цепей, де зібраються всі нульові цепи. Ці цепи со временем, може бути, или когда нагрузка большая, или плохо закручена, они начинают нагреваться. И там видно, что нагрето и сгоревшее. Видно, что там загорелось это все. Мы посмотрели, другой печенья не вижу. Но вот нулевые цепи были загоревшие. Прокомментував ситуацию и электрик, который проверял включильник. Нулевая колодка, понимаете? Вот, нулевая, все нули приходят сюда. Вот. Если или температуры летом, или что, или отжались это, надо периодически это дело поджимать. Ответственность электрика садоводства до выхода с этого со шкафа, все, а все остальное по потребителям. Протягом місяця планують перевірити документи на контрольний лічильник, запросити представників Миколаївобленерго та створити комісію, яка перевірить законність дій правління. На прохання Осачових зробити незалежну експертизу відмовили, адже кооператив не має коштів, аби сплатити за неї. Родина звертатиметься до суду. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Неймовірні враження, нові знайомства та довгоочікуваний відпочинок. Студенти зі всієї України вже за традицією зібрались разом на Студентській республіці 2017. Захід організували на Чорноморському узбережжі в Очаківському районі.
Протягом трьох днів на Миколаївщину завітали понад 500 учасників з вишів усієї країни. Дмитро – студентський мер з Луганщини. На подібному заході вперше. Багато амбіційних і багато таких, що ставить під питання реалізацію самих тих проєктів. Звичайно, я хочу, щоб після Суд Республіки ми мали вже якийсь проєкт певний, щоб вже його повністю могли реалізувати і запропонувати навіть Міністерству освіти. Цього року організатори Суд Республіки темою обрали освіту як ключовий напрямок нової індустріалізації України. Ми тут моделюємо фактично окремо свою альтернативну Україну, так це називаємо, студентську республіку, де є можливість зробити краще, ніж це, на жаль, роблять українські можновладці, ну і часто інфантильний український народ, який їм довіряє певний мандат, на жаль, довіри. І тут ми протягом цих трьох діб з однієї сторони молодь має можливість долучитися до різноманітних нових навичок, взявши участь в так званій мультифестивальній частині. Це дебати, мафія, квест, музикальні конкурси, дуже-дуже багато різноманітної такої продвинутої крутої активності, яка дозволяє розкритися молодіжним талантам. До співпраці запросили відомих політологів не тільки з України, а й з сусідньої Польщі. У нас студентам стало намного проще, ніж українським студентам, тому що Польща, як член Євросоюзу, участвує в програмі Erasmus. У польських ребят є можливість відправитися в всі країни Європейського Союзу і безплатно там учитися півгода. У формі гри молодіжним лідерам запропонували змоделювати нове суспільство, де немає розмежувань, створити, так би мовити, альтернативу нинішньої освітянської галузі. Ми тут веселимося, віддихаємо, куражимося, на морі загораємо. Это все мифы. На самом деле пишем проекты разные интересные. Вот. Работаем в командах, знакомимся с новыми людьми, получаем новый полезный опыт. Також студенти разом з експертами обговорили перспективи розвитку системи освіти, а також методи та шляхи створення потужної економіки. Вважаю, що отакі от тусовки, як громадянське суспільство в мініатюрі, вони повинні бути, напевно, набагато ширшому масштабі і, напевно, все ж таки стимулюватися більше фінансово. У наметовому містечку, де протягом трьох днів проживали студенти, діяли правила, так званий устрій. Крім того, відбувалися різноманітні тренінги та мотиваційні зустрічі. Також змагалися молодіжні лідери в інтелектуальних та спортивних конкурсах. Наталя Приходько, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Завершилась регата на кубок Юрія Макарова. Вже в 15-те зібрала вона кращих яхтсменів. На церемонії нагородження побувала й наша знімальна група. Яхти, а цими днями змагались крейсерські судна, стоять біля причалу яхт-клубу зі спущеними вітрилами. Повернули ще вдень. Екіпажі навели лад і готуються до нагородження. За 5 днів подолали чимало миль від Миколаєва до Тентрівської коси. Цього разу змагались не лише місцеві яхтсмени. Ми завжди раді бачити наших друзів з сусідніх містів. Вони приносять новий інтерес в нашу боротьбу, тому що, звісно, новий, менш знайомий суперник – це завжди більше спорту. Поряд з дорослими змагались і вихованці спортивних шкіл. Ця частина регати була присвячена 130-річчю Миколаївського яхт-клубу. В ній взяли участь понад 100 учасників. І ми дуже задоволені результатами, так як під кінець, можна сказати, дитячих канікул можна підводити такі результати. Саме юні яхтсмени першими підіймались на п'єдестал пошани. Вони представили всі класи яхт, а нагороди їм вручали чемпіони України. Збереглась традиція нагородження наймолодшого учасника. Цього разу це Валентин Малахов. Шкотовий Ян Таланов займається вітрильним спортом лише місяць. В складі екіпажу перше місце виборює вже вдруге. Я люблю ваші яхти. У мене є друг на яхтах, він ходить. Я ще мечтаю свою яхту, щоб у мене була своя яхта. Причому старші вихованці спортивних шкіл разом зі своїми тренерами брали участь і в крейсерських перегонах. Участь діток в цій гонці, в цій регаті – це замечательно, тому що вони, знаєте, естафета передається, і вже багато, які були маленькі у 2002 році, юні, зовсім були юні, сьогодні вони вже взрослі, багато вже закінчили інститут, наш університет, наш морський, і вони вже сьогодні так достойно представляють вже побідителі. Серед тих, хто вручав нагороду учасникам регати, люди, які добре знали Юрія Макарова. Був дійсно чоловік,
Кода, человек Украины, который заботился о ветеранах, очень много делал для ветеранского движения на Черноморском заводе. Люди его до сих пор помнят и никогда его не забудут. Цю регату завершено, але сезон у яхтсменів ще триває. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині організували товариський матч з мотоболу. Гру присвятили Дню Незалежності України, а також 50-річчю Вознесенського мотобольного клубу «Восход». В гості була запрошена литовська команда «Вартова». До товариського поєдинку спостерігався чималий глядацький ажіотаж. Вместе з мотоболом виросла і я. Це гра та, яка була завжди в місті, і завжди ми радувалися всім соревнованням, всім побідам нашої команди. І українська, і литовська команди – діючі переможці національних кубків своїх країн, тож очікувалась серйозна боротьба. Сьогодні цікаво, замечательне, веселе. Атмосфера на нашій мотореці. Много народу. Помимо бачу, там 1500-2 було болельщиків і всіх регіонів, не тільки України. Всі з удовольствием просмотрели цей матч. Гравці не розчарували вболівальників, продемонструвавши цікавий мотобол. І гості кілька разів вели у рахунку. Однак вознесенці кожного разу знаходили сили на результативну відповідь. Врешті-решт, результат на табло вийшов типовим для неофіційних матчів. Бойова нічия 4-4. Матч йшов нормально. Обе команды могли побеждать, но это приятно, что была ничья 4-4. Этот результат нас устраивает, и мы это радуемся. Гостям з Литви сподобалась українська гостинність, тож вони запросили команду «Восход» наступного року приїхати на товариський матч вже до себе в місто Скуодас. Володимир Степанов, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть, новин буде набагато більше.